Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Підбиваємо інформаційні підсумки 16 січня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Вирішували засідання виконкому, наслідки снігопадів, пошкодження даху, аритмія, як боротися з недугою, незвична експозиція, колекція лиш, фестивали ли Віфлеємська зіронька 2019. Протягом минулої доби російські окупаційні сили 6 разів обстріляли позиції українських військових на Донбасі. Внаслідок цього один боєць операції Об'єднаних сил зазнав поранення. Обстріли вели в районі населених пунктів Новоолександрівка, Славне, Гнутове. Штаб ООС із посиланням на українську розвідку також сповістив про втрати проросійських бойовиків – 4 загиблих та 3 поранених. При цьому у штабі наголосили, що українські військові продовжують контролювати противника на лінії зіткнення, дотримуючись при цьому умов повного припинення вогню. Вони витримали, не витримав бетон. 16 січня в Україні відзначають День пам'яті кіборгів – військових, які героїчно захищали Донецький аеропорт 242 дні. Бої тривали так довго, оскільки контроль над аеродромом Донецького міжнародного аеропорту мав стратегічне значення. За ДАП воювали спецназівці 3-го окремого полку, бійці 79-ї, 80-ї, 81-ї, 95-ї окремих аеромобільних та 93-ї окремої механізованої бригад, 57-ї окремої мотопіхотної бригади, 90-го окремого аеромобільного та 74-го окремого розвідувального батальйонів, бійці полку «Дніпро-1», а також бійці добровольчого українського корпусу. Тільки з 18-го до 21-го січня 2015-го року в результаті підриву терміналу ДАП загинуло 58 кіборгів, а 21 січня 2015 року прийняли рішення відвести українських військових, оскільки об'єкт в результаті численних боїв повністю зруйнували. Він став непридатним для оборони. Покайтеся! Президент звернувся до московських пропагандистів і закликав їх припинити чорну кампанію проти Православної церкви України. Про це глава держави заявив на Волині, виступаючи перед вірянами. Сьогодні жителі області мали змогу на власні очі побачити грамоту про духовну незалежність країни. А святі отці розказали, яке майбутнє об'єднаної церкви. Президента і святішого Філарета до церкви у Луцьку супроводжують понад десяток бойових священників. Це військові капелани, повсякденна служба яких бути разом з українськими воїнами в тилу і на фронті. Для них Томос – велика перемога, бо на власні очі бачили, як церква Московського патріархату ставиться до військових та молиться за владу країни-агресора. Святіший Філарет дякує українцям за мужність, терпіння і їхні молитви, а президенту за стійкість у досягненні історичної мети. Підкреслює, ціль молодої церкви – укріпитися і досягти статусу патріархату. Ми обов'язково об'єднаємось. Іншого шляху у українців нема. Сьогодні йде війна на Сході. І тому ті брати наші, які не хочуть поки що об'єднуватися з нами, сподіваються на силу Москви. Але Москва втратить свою силу, і перемога буде наша, українська, разом з усім цивілізованим світом, з Америкою, Європою. Ми не одні. Президент же звертається до тих, хто досі не вірить у автокефалію і незалежний статус української церкви. Запевняє, усі негативи родом з Москви. І зараз комусь корчить, і хтось дуже незадоволений тим, що ми маємо Томос. Комусь не подобаються наші подячні молитви, коли ми дякуємо Господа за це. Хтось шукає в цьому Томосі відсутність автокефалії, не знайдете. І не слухайте ваших інструкцій з Москви. Вони точно не до добра не доведуть. І шукають, що мітрополія – це не є самостійність. Неправда. Моя порада. Сходіть до Православної Церкви України. Покайтеся. Сходіть на сповідь. Причаститься. Воно точно попустить і буде легше вам.
Президент наголосив, що нині відбувається процес державотворення, і церква є духовним фундаментом незалежності української держави. За його словами, на Волині вже 8 парафій Московського патріархату оголосили своє рішення про перехід до Православної церкви України. В обласному центрі пройшло перше в цьому році засідання виконкому Ужгородської міської ради. На порядку денному 21 питання. Про ухвалені рішення – далі Тетяна Легеза. За, проти, утримався, рішення прийнято. Засідання виконкому розпочалося з розгляду питання про соціально-економічний розвиток Ужгорода на поточний рік. Кошти міського бюджету планується направити у різні галузі. Зокрема, завершення капітальних ремонтів на вулицях міста та закупівлю нової техніки. Це вулиця Можайської, щоб закінчити капітальний ремонт. Це вулиця Шумна, також закінчити капітальний ремонт. Це площа Шандора Петфід, де ми першу частину завершили і будемо наступний рік доводити її до кінця. Ми також плануємо закупити нову комунальну техніку для нашого комунального підприємства «КШЕП». Плануємо закупити нові автобуси для комунального підприємства, яке займається перевезенням пасажирів. Це все звичайно витрати. Одним із завдань є розвиток партнерських програм із містами-побратимами та створення умов для стартапів. Відстежити, які можна в режимі онлайн, до яких водночас подати свої скарги та зауваження. Офіційно проекти кожної програми цільової мають обов'язковий механізм оприлюднення на сайті міської ради. Виконком ухвалив рішення про розподіл частини медичної субвенції між медичними закладами міста, де будуть лікуватися жителі ЧОПа та Баранинської ОТГ. Прийде саме на стаціонарні заклади, на пологовий будинок, дитячу лікарню і лікарню. Принцип розподілу полягає, як іде використання коштів в кожному з цих закладів. Баранинська ОТГ передає нам всю медичну субвенцію, і, тобто всі кошти, які вона має в медичній субвенції, а це 4,9 мільйона гривень. І тут ми зобов'язані надати іще й амбулаторно-поліклінічну допомогу. На засіданні президії виконавчого комітету Ужгорода ухвалила рішення про демонтаж 6 самовільно встановлених тимчасових споруд, зокрема на вулиці Заньковецької, Минайській та Радіщева. Минулого вечора на Рахівщині знову заблукав турист. 15 січня о 17:25 в оперативно-рятувальну службу надійшло повідомлення, що під час катання на лижах в районі гори Драгобрат Рахівського району втратив орієнтир місцевості та заблукав. Житель Одеси 1983 року народження. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено 6 рятувальників та 1 одиницю техніки від Ясінянського та Рахівського гірських пошуково-рятувальних відділень. Також їм на допомогу прибуло 5 громадських рятувальників та ратрак. У 21:30 пошукова рятувальна група знайшла туриста в колибі Вівчарів на полонині Урда. Медичної допомоги чоловік не потребував, інформують у ДСНС України у Закарпатській області. Нагадаємо, минулого тижня вся Україна стежила за пошуками киянина, який 4 доби провів в горах. Чоловіка знайшли живим і неушкодженим, проте це радше виняток, ніж закономірність. Рятувальники закликають дотримуватися правил поведінки в горах і не випробовувати долю. Ми вже розповідали про подію, що мала місце на Іршавщині цими днями. Там під вагою снігу обвалився дах шкільної їдальні. Це сталося посеред ночі. На щастя, ніхто не постраждав. Та зараз діти залишились без гарячих обідів. В районі вже створили комісію, яка обстежила приміщення, тож відшукати кошти для відновлення пошкодженої покрівлі в області та районі пообіцяли якнайшвидше. Скільки обійдеться ремонт та яка ситуація в навчальному закладі наразі, дізнавалися наші журналісти. Зараз учні Колодняйської ЗОШ 1-2 ступенів в шкільній їдальні не харчуються. Обіди вже кілька днів беруть із дому. Мамі зробила бутерброду до школи зранку, і ми на великій перерві їли, запивали чаєм. Я сьогодні брала до школи блінчики. Звичайно, через те, що діти змушені їсти в класних приміщеннях, є певні незручності, кажуть вчителі. Це зайвий клопіт для батьків і для нас, вчителів, тому що велика перерва, вже другий день ми займаємо для обідів, де діти приносять з дому підготовлені батьками бутерброди, блінчики і тут розкладаються на своїх робочих місцях разом з друзями. Обідають. А обідують зараз діти у класах через те, що під вагою снігу дах шкільної їдальні обвалився. Прийшовши 14 січня зранку на роботу, ми виявили, що в нас зірвано і пошкоджено дах будівлі. Як бачимо, пошкоджено і дах, там у нас приміщення їдальні, пошкоджено дах їдальні. Також можна побачити, що в нас там пошкоджено і стіни, і стеля внаслідок осідання.
Це все сталося внаслідок того, що дуже був великий снігопад. Цій школі вже понад півстоліття. Їдальня знаходиться в окремому корпусі, де поруч розташована котельня та інші господарські приміщення. Обвал стався вночі. Про те, що сталося, інших працівників закладу відразу повідомив оператор котельні. Просто мокрий був, він мав важкий. Та. І то ночі з вечора почав падати, та й у 2 години вже то впало. Жесті ся зсуває сніг сам. Ну а шифер, то ще шифером крито, то там не зсунуло. То треба чищати. Інші корпуси школи не постраждали, адже дахи тут не так давно замінили. Сніг на них не затримується, просто з'їжджає на землю. Потрапити до закладу після нічного снігопаду через центральний вхід не змогли ні учні, ні викладачі. Усе шкільне подвір'я було завалене снігом. В перший день після нічного снігопаду до школи довелось заходити через запасний вихід. Зараз дорогу до головного входу вже частково розчистили. Звідси вже вивезли не одну тонну снігу. Тим часом заклад вже відвідала спеціально створена у районі комісія, яка оцінювала збитки, завдані негодою. Була створена комісія, де виїхали на місце. Комісія – це депутати, голова сільсовета і служби, де документують, актують той урон, який получило здание, значит, это обвалилось, получается, там шиферная сама крыша, площадь где-то порядка 450 квадратных метров, вот, то есть внутреннее помещение не пострадало, то есть там, ну, пошли немножко, как говорится, трещины, конечно, все это будет документироваться, будем обращаться и в область, и, соответственно, посмотрим, какие гроши нам выделит областной бюджет на эту ситуацию, и что-то, может быть, будем добавлять и с районного бюджета. Попередньо встановлено, що збитки потягнуть на близько 700 тисяч гривень. Це стара школа, там років 40 не робився ремонт, це шиферна крівля, а крокви дерев'яні, вони взагалі, ну, я не знаю, років 70 їм. Школа на балансі районної ради, ну, якщо у них не буде стільки грошей, то є резервний фонд обласного бюджету, то допоможе тоді обласна влада. Відновити дах на шкільній їдальні планують у найкоротший термін. На Міжгірщині при отриманні 6 тисяч гривень хабара затримали провідного фахівця центру зайнятості. Вказану суму неправомірної вигоди службовець вимагав від місцевої жительки за оформлення державної допомоги по безробіттю. Затримували посадовця слідчі Хущини та Міжгірщини. Більше того, під час проведення затримання у кабінеті держслужбовця правоохоронці знайшли чималу суму готівки – 30 тисяч гривень та 1700 доларів США. Наразі встановлюється походження даних коштів. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні – це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. Чоловіка затримали, вирішується питання про оголошення фігуранту справи, підозри та обрання запобіжного заходу. Державіаслужба оприлюднила обмеження для використання безпілотників на території Закарпаття. Крім Ужгорода, під заборону потрапили військовий полігон в селі Оріховиця, 3 зони поряд з Мукачевом, 3 поряд з Хустом та велика зона між Нижнім селищем, Колочавою і Руською Мокрою. Державіаслужба констатує, що зараз питання безпечного використання безпілотних повітряних суден недостатньо врегульовано. З огляду на стрімкий розвиток ринку безпілотних повітряних суден, ми працюємо над розробкою нових правил, що безпечно інтегрують нові види повітряних суден до існуючої системи використання повітряного простору, повідомили у відомстві. 10 років газовим угодам Тимошенко-Путіна. В парламенті зареєстрували постанову, в якій вимагають офіційно визнати збитки України від цих домовленостей на рівні 2 трильйонів гривень, а саму Юлію Тимошенко притягнути до відповідальності. Автор проекту, нардеп Сергій Каплін, хоче ініціювати аудит втрат України від цих контрактів. Відповідні звернення він вже направив до Генпрокуратури і НАБУ. Ми будемо в рамках відповідного документу звертатися до Національного антикорупційного бюро, до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, до міжнародних і українських судів. З тим, щоб вперше за всю історію України людина, яка від імені України підписала зобов'язуючий документ з іншою державою і після цього фактично була знищена національна економіка, була притягнута до кримінальної відповідальності. Політики в Україні повинні знати одну дуже просту річ. За все треба відповідати. Так само, як відповідаєш, коли сідаєш п'яним за кермо, коли крадеш мобільний телефон, коли крадеш автомобіль, коли крадеш кусок хліба, кусок сала, коли крадеш гроші з банку.
політики так само повинні відповідати за те, що обікрали державу, пустили під ніж державу і знищили нашу енергетичну незалежність. НБУ назвав ризики для української економіки у 2019 році. Перший – зовнішня військова агресія, яка останнім часом набирає нових форм, та напружена ситуація в Азовському морі. Другий – торгівельні війни та сповільнення світової економіки. У цьому випадку валютні надходження від експорту можуть скоротитися, що може позначитися на динаміці курсу. Третій зовнішній ризик – послаблення інтересу інвесторів до країн, що розвиваються. НБУ фіксує два ключових внутрішніх ризики – погіршення інфляційних очікувань на тлі розгортання нового політичного циклу та трудова міграція українців. Оголошені плани щодо пом'якшення умов працевлаштування іноземців у Чехії та Німеччині збільшують вагомість цього ризику для України. Україна посіла перше, найгірше місце в рейтингу країн із найвищим рівнем смертності від серцево-судинних захворювань через неправильне харчування. Цей рейтинг склали вчені Єнського університету імені Фрідріха Шилера в Німеччині. Автори дослідження проаналізували дані 51 країни так званого Європейського регіону Всесвітньої організації охорони здоров'я, тобто разом із Туреччиною, Ізраїлем, а також пострадянськими державами, що географічно розташовані в Азії за період з 90-го до 2016. Того року. Згідно з результатами дослідження, рівень смертності в Україні від серцево-судинних захворювань через неправильне харчування з 2016 року становив трохи більше 38% від усіх смертей. Із загалом 15 колишніх радянських республік до першої двадцятки потрапили 14. Автори дослідження пояснили, що найбільше пов'язаних зі способом харчування смертей від серцево-судинних хвороб спричинили дієти з низьким рівнем споживання цільнозернових продуктів, горіхів, насіння, овочів, фруктів, бобових, омега-3 жирних кислот, а також із високим рівнем споживання натрію, в першу чергу солі. Аритмія – одна з найпоширеніших хвороб серця. Закарпаття – лідер серед регіонів країни за кількістю хворих на цю недугу. Небезпечна вона не тільки наслідками, а й тим, що симптоми часто невідчутні, тому виявити її важко, адже збій у роботі серця може відбуватися нерівномірними інтервалами, приступами чи миттєво. Тоді обстеження, до прикладу кардіограма, порушень не зафіксує. Як розпізнати хворобу і як з нею боротися, дізнавалася Ірина Ковальчук. Пан Василій, селище Великий Бичківщина, Рахівщині, вже понад півроку пацієнт обласного кардіодиспансеру в Ужгороді. Проблема по кардіології – серце, аритмія. У мене організм такий, що дуже магнітні бурі відчую, впливають, зміна погоди впливає на мене. Неритмічна робота серця або аритмія – небезпечна хвороба, адже симптоми її здебільшого невідчутні для людини. Окрім того, видів аритмії понад сотня. Проте порушення ритму серця поділяють на дві частини – брадикардія, рідкий пульс – 20-30 ударів, пауза від 10 і більше секунд, і тахікардія – прискорене серцебиття. Дзвіночки з'являється задишка і дискомфорт. Ми зрозуміли, але нічого особливого. Просто щось людина не так себе почуває, як було. От і все. Поки не зробить кардіограму. Робиться кардіограма, певних видах аритмії, фібриляції передсердя, трепотіння. Передсердя не скорочуються взагалі, а вони ось так мерцають, і кров у них практично стоїть, що дає загрозу утворення тромба в порожнині серця. Якщо при інфаркті серце заболіло і людина звертається до лікаря, то аритмію виявити складніше. Адже порушення ритму роботи серця можуть відбуватися раптово, приступодібно чи виникати з різними інтервалами. Відповідно, тоді кардіограма відхилення не фіксує. Тому пацієнти пізно звертаються до медиків, що ускладнює лікування. Окрім того, аритмологія – одна із найскладніших частин кардіології. А фахівців – аритмологів в Україні всього кілька десятків. Закарпаття лідирує в Україні по кількості аритмії, ендемічна зона по йоду і по зобу. Це в якійсь мірі дає є пусковими механізмами для раннього виникнення цих аритмій. 1015-20 хворих, як мінімум, у нас в Закарпатті потребують аритмологічної допомоги. Брадикардія лікується за допомогою вживлення під шкіру кардіостимулятора. Невеличкий розріз під ключицею, під імплантація стимулятора, і електроди через судини йдуть до камер серця. Він постійно моніторує роботу серця. Як бачить, тільки що пауза в роботі серця досягла того запрограмованого межі, він дає стимул.
Акумулятор розрахований приблизно на 10 років. Потім його замінюють, і людина далі ходить з приладом. Із 1998 року майже 3000 закарпатців вживлений кардіостимулятор продовжив і покращив життя. За допомогою програматора, який схожий на комп'ютер, моніторять роботу серця хворого. Варто додати, кардіоцентр забезпечений усіма видами програматорів, що застосовують у кардіології. А це 6 приладів різних виробників. Зчитування інформації з пам'яті стимулятора, який імплантований під шкірою, а також для коригування програм, індивідуально підбираючи під кожного пацієнта. Більш складні для виявлення аритмії та хікардії. Їхні наслідки – раптова зупинка серця. Пацієнтам, у яких діагностували ризик раптової смерті, імплантують кардіовертерний дефібрилятор. Якщо виникає фібриляція шлуночків, він дає електричний розряд. Один, два, три. Скільки запрограмовано? Мільйонам людей у світі він спасає життя. Ще один небезпечний вид аритмії – фібриляція передсердь. Надзвичайно поширена в кардіології. Починається з короткими приступами серцебиття, які людина може відчувати декілька секунд, потім декілька хвилин, потім вона починає звертатися до лікарів, а то можуть йти роки. Потім ці приступи починають, треба приймати ліки. Ліки допомагають. Потім приходить період, коли вже вони не допомагають, і аритмія приходить постійно, і ніякі капельниці не допомагають. Тоді ми, пересвідчивши, що в серці немає тромбів, наноситься електричний розряд дефібрилятору, відновлюється робота серця нормально. Наступний етап хвороби, коли вже електрична кардіоверсія не допомагає, пацієнт або продовжує жити з аритмією, контролюючи її, або застосовують електрофізіологічні методи лікування, що слід починати якомога раніше. Адже на ранніх стадіях аритмії результат такого втручання 80%, на пізніх – 30-40. Операція складна та дороговартісна. Електродом, ну так образно кажучи, ми знаходимо в серці ділянки, які підтримують і запускають цю аритмію. Кінчик електрода нагрівається, і вони випалюються. Операція без наркоза, без розрізів. Якщо правильно все використовувати, цю методику, то в всьому світі саме так аритмії і лікуються. Електрофізіологічна амбулаторія буде і на Закарпатті. Світовий банк виділив кошти, зараз у процесі закупки складного обладнання для операційного і хірургічного відділення кардіоцентру. Перше втручання заплановано орієнтовно на квітень цього року. Варто додати, лікування кардіостимуляторами та дефібриляторами вартістю від 100 до 400 тисяч гривень для пацієнтів кардіодиспансеру безкоштовне. Нема на кого залишити дитину? Держава допоможе. На сайті Міністерства соціальної політики оприлюднено проєкт документу про порядок відшкодування послуги з догляду за дитиною до 3 років «Муніципальна няня». Наразі із січня така послуга вже стала доступною і на Мукачівщині. Як стати учасником програми, дізнавалися мої колеги. За січня 2019 року українці мають змогу звернутися до управління соціального захисту населення, щоб отримати матеріальну допомогу від держави за програмою «Муніципальна няня». Батьки, які знаходяться по догляду за дитиною в декретній відпустці, або можуть бути вони і або можуть і виходити на роботу, незалежно від того, працюють вони чи залишаються вдома по догляду за дитиною, вони будуть отримувати додатково 1626 гривень на залучення спеціалістів по догляду за дітьми. Для отримання коштів батьки мають укласти договір з найманим працівником або організацією, яка надаватиме необхідні для сім'ї послуги, та надати в управління соціального захисту населення ряд документів. З собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код одного з батьків, свідоцтво про народження дитини, а також копію офіційного укладеного з нею договору. Крім того, потрібно написати заяву на отримання компенсації і надати документи, що підтверджують оплату послуг няні. Обирати няню батьки можуть самостійно. У договорі мають чітко визначити графік роботи найманого працівника. За бажанням можуть доплатити власні кошти, щоб збільшити навантаження няні або іншого необхідного працівника, передбаченим у програмі. Звичайно, батьки мають право самостійно обирати собі няню, адже з початком роботи такої нової програми, я думаю, що ринок послуг у даній сфері буде поширюватися. Держава надає таку допомогу в такому розмірі, все, чого вам не вистачає, в принципі, маєте доплатити самі. Може, вам буде і достатньо, щоб муніципальна няня виходила там на годину-дві. Так звана няня може не лише доглядати за вашою дитиною, а й надавати такі послуги, як прибирання, допомога у господарстві тощо. Всі обов'язки найманого працівника батьки мають обговорювати особисто з ним та прописати у договорі найму. Батьки, маючи графік виходу на роботу
собі узгодять із такими надавачами послуг, як соціальні няні, значить, зранку, вечором або просто прибирання, або, наприклад, купити продукти харчування чи ще якісь там додаткові послуги. Це вони будуть обговорювати в індивідуальному порядку. Щоб послуга муніципальна няня не стала наживкою і можливістю використання коштів не за призначенням, таке нововведення буде триматись під контролем не лише батьків, а й держави. Управлінням соціального захисту залишається контроль за, за правильним використанням чи там якісним наданням послуг, аби уникнути шахрайства або інших якихось неправомірних дій. Наразі послуга «Муніципальна няня» вже вступила в дію, і кожен охочий має право скористатись грошовою допомогою від держави. Для цього варто лише звернутися в управління соціального захисту населення із необхідним пакетом документів. 1 січня 2019 року середній розмір пенсії в Україні становив 2645 гривень 66 копійок. Це на 165 гривень 66 копійок більше, якщо порівнювати з даними станом на 1 січня 2018 року. Відповідну інформацію оприлюднила прес-служба Пенсійного фонду України. Також у відомстві зазначили, що загальна кількість пенсіонерів в Україні наразі складає трохи менше 11,5 мільйонів осіб. Водночас, за даними фонду, розмір мінімальної пенсії становить 1497 гривень. Згідно із законом про державний бюджет, у грудні 2019 року мінімальна пенсія в Україні має зрости до 1624 гривень. Доволі незвичну колекцію зібрав за своє життя житель Пилипця. Експозиція, яку може побачити кожен, хто завітає до нього у гості – це лижі, сноуборди та інше спорядження, яке використовують для зимових походів у гори. Чоловік не просто захоплюється лижами, а й може навчити кататись та розказати, з чого починався цей спорт у світі. Зараз чоловік мріє побудувати музей еволюції лиж. Світлана Комлєва знає більше. Хтось колекціонує листівки, хтось монети. А от пан Володимир збирає лижі, сноуборди та інше спорядження, пов'язане з мандрівками у гори. Все життя займаюся лижами. Починаючи від, ну це вже по часу проходить десь 50, може більше років. Починав із лиж, який сам робив. З огорожі, ну старожили знають, що робили забори із букових таких штахет. Ми відрівали штахет, її гріли, підгинали, каталися. І це так мене зацікавило, що я чомусь зв'язав все життя із лижами. Свою колекцію пан Володимир збирав багато років. Частину речей йому подарували друзі. Чимало експонатів привезені з інших країн. Та чоловік не просто збирає, а й може розказати кожному, з чого почався цей вид спорту та показати, якими були перші лижі. Еволюція, вона йде, і казалось би, лижі не можна їх вдосконалювати. Але час іде, люди вдосконалюють лижі. Ми бачимо ці перші лижі, які були і кріплення, бачите, з вірьовочками, дерев'яні, саморобні. І другий, наприклад, еволюція сноуборда. Пан Володимир каже, сучасним екстремалам пощастило набагато більше, ніж тим, що жили, приміром, 100 років тому. Перші гірськолижні черевики – це бота, фірма бота, шкіряні. Вони намокали, важко в них було кататися. 2 метри шнурків на ній було, поки зав'яжеш, що на руках мозолі. Потім з'явились перші з пружинами. Деякі лижі у колекції пана Володимира можна назвати дійсно раритетними. Є у нас унікальні лижі, які були на Північному полюсі. Ви знаєте, що експедиція Шпаро у 81-му році, по-моєму, відбулася експедиція «Комсомольської правди» на Північний полюс. Цікава така експедиція, керівник Шпаро. І одна лижа, це мені хлопці подарили як сувенір. Окрім лиж, за допомогою яких підкорили Північний полюс, є у колекції такі, що за спецзамовленням у 30-ті роки виготовляли в Мукачеві спеціально для австрійського війська. З 39-го року. Це випуск тут є, бачите, кріплення, там є клеймо. Це були серійно випущені для австрійських військ, які були розташовані в українських Карпатах. Це у Великоберезнянському районі, Міжирському і Рахівському районі. Бачите, це лижа, кстати, офіцерська, бо для солдатів вона була, це, бачите, вже є ребро жорсткості, а для солдатів вона була просто рівна, гладенька. Зараз пан Володимир мріє побудувати музей лиш, тож буде радий допомозі кожного, хто захоче приєднатись до цієї справи. Проблема не стільки з експонатами, людям багатьом цікаво, вони готові унікальні речі запропонувати в музей,
Ну, там буде від кого ці лижі, хто. А також фінансові питання, бо сьогодні будівництво – це така недешева справа. Усі, хто буде відвідувати музей лиж, тут зможуть і навчитись на них кататись. А ще послухати цікаві історії не лише про лижі, а й про самих лижників. Є 5 видів лижників. Це є чайники, кип'ятильники, летящі ломики, плуги і селфісти. Що воно таке? Ну, чайник – це коли робить селфі, от бачите, від чайника. Другий – це кип'ятильник. Він декілька разів вже катнувся, закипів, розсібнувся. В нього зараз можна буде поспостерігати. Третій – летящі ломіки. Він, певний, привик до спорядження, вже вміє кататися, але летить неконтрольована швидкість у нього. Летить, як летящий ломік. Четвертий вид – це є селфісти. Вони взяли лижі, сфотографувалися і повернули. Накидали в Інстаграмі, накидали на Фейсбуці, всюди, де тільки можна. І п'ятий вид – це плуги. Людина навчилася катати плугом, і так і плужи. Ну а лижі майбутнього, припускає пан Володимир, можливо, вже будуть з мікрочіпами, GPS та іншими дивами техніки. Але переконаний, знати, з чого все починалось, цікаво завжди. На Закарпатті дитячий колядницький фестиваль «Флеємська зіронька» має продовження. Наступним населеним пунктом, де звучала коляда і панувала різдвяна атмосфера, стало Тячівське Дубове. Туди продемонструвати свої таланти та традиції святкування Рождества у своєму регіоні з'їхалося 14 колективів. Як все пройшло, бачила моя колега. На Тячівщині знову лунала коляда. А це не лише пісня, це цілий старовинний різдвяний обряд, прославлення великого свята народження Спасителя. Саме у Дубовому мав продовження традиційний на Закарпатті дитячий колядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька», який вже 9-й рік поспіль проводиться за ініціативи та сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Розпочався він в селищі Ясіня 9-го числа. Ну і сьогодні вже на Тячівщині ми продовжуємо колядувати з дітками. По-перше, це фестиваль цей організовувався для того, щоб зберегти ті традиції, значить, ту автентичність Закарпатського краю, тих старовинних колядок, які колядували наші діди, прадіди. От, і щоб не забували дітки, щоб відродити це все. Так від найменших дошкільнят до школярів початкових класів складалися колядницькі колективи, що взяли участь у фесті. Кожен із них мав свій власний сценічний образ, адже на сцені демонстрував ціле театральне дійство в мініатюрі із різдвяними співанками та декламуванням віршів. Щорічно ми приймаємо участь у цій колядці. Хочу подякувати організаторам такого чудового свята, тому що дещо наші таланти побачаться так рано, у такому ранньому віці, як не на таких конкурсах. До слова, хтось у черговий раз прийшов на фестиваль «Куляди», а для когось це перший досвід. Я перший раз беру участь у фестивалі. Я люблю колядувати колядку «Спи, Ісусе, спи». «Спи, Ісусе, спи». Серце відтвори, хай при ньому спочивай, тут на землі і там в рай. Спи, Ісусе, спи. Людський син, ти Бог і цар, тебе величаю. Ось прийми від мене дар, тобі поклоняюсь. Моє серце ти війди, дорогий спаситель. Не зайде вже гріх туди, ти мій викупитель. Чи не найважливішою є підтримка дорослих, без якої, в принципі, нічого б не відбулося. Вихователі та вчителі пишуть сценарій виступів, підбирають дітей на певні ролі, а батьки допомагають з образами та костюмами. Їм, звісно, це дається нелегко, адже щоразу це має бути щось нове і не таке, як у інших. Другий рік беремо участь. Минулого року нам дуже сподобалося. Сама підготовка, атмосфера дуже хороша на святі. Надзвичайно приємно, цікаво. І діти дуже люблять це робити. Трошки важко, тому що і сценарієм ми багато часу складаємо його, щоб не було так, як у інших. І підбираємо щось таке дійсно самобутнє, автентичні колядки. Тож в одному залі зібралися колядники з усіх дубівських околиць, прилеглих сіл та присілків. Чоловічного обелія, Христос рожається, славімо.
Загалом на сцені виступало 14 колядницьких гуртів, представники 6 ДНЗ та 8 шкіл. Без подарунків за колядки не залишився ніхто. Завершить колядування у 2019-му традиційно у Солотвині. Таким було останнє повідомлення на сьогодні, а вже у завтрашньому інформаційному випуску ви дізнаєтесь про таке. Актуальні питання – розмитнення у дії. Все для пацієнтів – робота кардіодиспансеру. Наразі це все. Стежте за нами у Фейсбуці та шукайте офіційний сайт. Я ж з вами прощаюся. На все добре.